Доброго вечора шанувальникам телеканалу «Поділля Центр». В ефірі другий випуск програми «Сцена». В студії ведучий Анатолій Пундик, Володимир Гординський. І головні герої сьогоднішньої нашої програми – це громада міста Хмельницького, представники громади міста Хмельницького. Вже традиційно в цьому нашому такому амфітеатрі так, є гості запрошені. Це депутат обласної ради 6-го скликання Михайло Войтюк. Це голова правління громадської організації «Ілюстраційне бюро України» Валентин Лозан. Наталя Вішнівська, голова ілюстраційного комітету громадської організації «Хмельницький Майдан» та заступник голови антикорупційного бюро України Хмельницької області при Кабінеті міністрів України. А також Ігор Клюс, голова Хмельницького комітету сприяння реалізації положень Конституції України та голова антикорупційного комітету громадської організації «Хмельницький Майдан». Отже, я так думаю, що всі вже зрозуміли, що судячи з наших переліку гостей, да, кого ми сьогодні запросили в студію, будемо ми говорити про люстрацію. Майдан з неї починався, так, вимога люстрація. І ось треба все ж таки сьогодні поговорити, то чи відбулася та люстрація в Україні, про яку ми так довго говорили, чули? Тема складна, гостра, але така задача нашої програми сьогодні – говорити про гострі, можливо, для когось неприємні речі. Питання, хто юридично, грамотно може зараз сформулювати, можливо, хтось з експертів, що законодавець, як пояснює законодавець саме поняття люстрація, і що це таке в наших сьогоднішніх українських реаліях? Ну, от якраз біля мене є Людмила Адамчук, це начальник відділу реєстрації нормативно-правових актів правової роботи та правової освіти Головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області. Ну, така вже довга назва, вибачте. Ось, і я думаю, що от пані Людмила нам розповість так стисло, все ж таки законодавча люстрація, що це, ну, закон про очищення про владу, да, і хто, власне, під нього підпадає. Будь ласка. Ну, я спробую так, я розумію, що до лекції ми не будемо по закону про люстрацію, але так коротко, щоб ввести аудиторію в стан справ. Ви знаєте, закон про люстрацію, він передбачає, що люстрація – це заборона для окремих фізичних осіб займати посади в органах державної влади та органах місцевого самоврядування. Сам закон, він написаний досить складно. Але якщо згрупувати його положення, то можна зробити такі висновки, що в цілому закон передбачає два види таких заборон. Перший вид заборон – це заборони в силу закону протягом 10 років для окремих осіб займати відповідні посади. Це так звана автоматична люстрація. І другий вид заборон – це заборона за рішенням суду займати відповідні посади протягом 5-річного терміну. Що передбачає даний вид заборон і чим він відрізняється? Зазначений вид заборон, коли стоїть мова про рішення суду, він вже передбачає, що в діяннях особи має бути встановлене неправомірні діяння. Чи це її дії були спрямовані на узурпацію влади, чи на підрив територіальної цілісності, чи це були якісь заклики відповідні. Тобто має бути встановлено рішенням суду вина особи. І тут позбавлення права займати посади йде як додаткове покарання, тобто особа буде покарана за винні діяння, плюс буде позбавлена права займати відповідні посади. Спасибі за змістовну відповідь, але я, що я зрозумів, якщо йти за логікою цього закону, значить наступна влада повинна люструвати цю, яка є сьогодні, а і так далі, і так далі, і так далі. Дивіться, трошки порядок люстрації, він трошки інший законом. Люстрація відбувається, ну, перший етап, автоматична люстрація, вона би вже мала відбутися, і ті особи, які займали посади... Я розумію, я не про це. Скажіть, будь ласка, через 5 років змінюється влада, ну, це так, життя, процеси. Так. А може скоріше? Та, звичайно, це таке, це життя. Значить... Наступні мають люструвати оцих, які сьогодні? Бо закон працює. Ні, дивіться. Закон має працювати таким чином. Наступна влада, якщо особа хоче влаштуватися, наприклад, в орган державної влади чи орган місцевого самоврядування, вона проходитиме в силу цього закону люстраційну перевірку, незалежно від того, коли вона влаштовується. Будуть відповідні проведена перевірка, якщо особа була причетна і має заборону протягом 10 років
не працювати в органах державної влади, вона просто їй буде відмовлено в призначенні на посаду. Це довготривалої дії закон. Перевірки до 16-го року, а перевірка тих, хто схоче працевлаштуватися, це довготривалої дії, як ви називаєте. Так. Іначе це одноразовий закон не може бути. Так, Володя, запрошую наших експертів. Як ви вважаєте, все ж таки закон працює, як того хотіли? Чи, можливо, все ж таки щось не так відбувається? От, можливо, Наталя відповість. Відверто кажучи, це не виключно моя думка. Це думка суспільства, що закон про очищення влади наразі не просто не працює. Не працює, він зухвало не виконується. Для чого взагалі потрібна люстрація як така? Навіщо запроваджувати люстрацію? Саме поняття люстрації включає в себе з латинської люстрацію. Очищення шляхом жертвоприношення. Якщо говорити з грецької, люстрація як моральне очищення. Суспільство потребує люстрації, тому що це вимога досить актуальна на часі є тепер. Люстрація – це очищення від попереднього, від того диктаторського режиму, який нищив, руйнував Україну на протязі багатьох років. Очищення самої системи. Цього очищення, на жаль, не відбулося. Не відбулося з певних причин. Не відбулося з причин саботажу органів виконавчої влади, правоохоронних органів. Взагалі риба гниє з голови. Що можна говорити про виконання закону про очищення влади, коли в нас на керівних посадах залишаються, перепризначаються особи, причетні до бувшого режиму, до режиму диктаторського, до режиму Януковича. Якщо говорити в всеукраїнському масштабі, як наш президент України міг призначити на посаду голови облдержадміністрації Кіровоградської людину, яка була рушійним, таким енергетиком, ідеологом партії регіонів. Скажіть, будь ласка, як у Генеральному штабі в період, коли відбувається війна, Муженко сьогодні залишається на посаді, незважаючи на вимоги, на волання воїнів, які захищають тепер державу? Чи може відбутися люстрація? Може, так. Потрібно великий поштовх, потрібна внутрішня революція, але народ стримується, тому що в нас є зовнішній ворог, в нас є окупант, в нас є агресія. Але ж варто боротися і з внутрішнім ворогом, коли прокуратура абсолютно в Хмельницькій області саботує всі починання, всі наміри і всі дії, зокрема нашого комітету. Так, ми зверталися з вимогою про відкриття кримінальної справи стосовно керівника фінансової інспекції Одинець Лариси. Справа було відкрито, але з дивних причин, незважаючи на те, що були домовленості, зокрема, із представниками прокуратури, ми були на прийомі міського прокурора, який клятвенно обіцяв своїм наглядом прокурорським вжити всіх заходів, аби справа була розглянута належним чином, і ті зловживання посадовим становищем, які здійснила пані Одинець, і це конкретний такий випадок. Переб'ю, але в мене виникає запитання. От ви говорите про зловживання, але ж зловживання були і не тільки за часів Януковича, так? Вони були і за часів Ющенка, і Кучми, і зараз, мабуть, то може нам варто взагалі всіх, хто в Україні, люструвати. Ну і тоді я не знаю, хай тут пташки літають, комари. Справа в тому, що дійсно представники системи, вони були і за часів Ющенка, і вони лише переформатовувались, міняючи політичні прапори. Сутність посади, кадрові ротації, на жаль, відбувалися, коли люди переходили з однієї посади на іншу посаду. Фактично, скажіть, будь ласка, Ярема, він прийшов після Майдану. Варто було збирати підписи народним депутатам, громадськості, ми приймали звернення, аби Ярема був звільнений, тому що немає безповоротності покарання. Тому що фактично люди, які прийшли на кістках, на крові майданівців, споконвіку Україна боролася за волю, і народ України є вільним, а чиновник не є вічним.
Тому якраз їхня ротація, їхнє перефарбування з часів незалежності, ота диктатура була. Так, Україна стала, кажуть, де юре вільною державою. Де-факто корупційна держава, корупційна складова, яка є причетна, якщо в органах влади, якщо її не ліквідувати, то люстрація залишиться лише на папері, так як є зараз на часі. Ми вважаємо, що люстрація не відбулася. Але ж зараз таке враження складається, що в принципі люстрація – це, так би мовити, така свого роду розправа над тими, хто працював за часів Януковича, хто підтримав партію регіонів, хто був членом партії регіонів, не більше, не менше. От я хочу запитати в людей, які присутні тут, так? От, як ви вважаєте, от в нас, я не знаю, скільки в області, в Україні дуже багато різноманітних люстраційних комітетів, громадських організацій саме. Оце от дає якийсь позитив чи навпаки, чим більше от таких люстраційних організацій, да, відповідно, люди не довіряють цьому всьому процесу, і, можливо, тому і влада зволікає з цим процесом люстраційним. Я хотів би почати з самого початку в тому, що і ці всі організації, вони не дуже сильно грають роль, і так само і закони дуже сильно грають роль. Тому що дуже багато є розмов, а навіть якщо є, і закон, в принципі, він взагалі повністю недосконалий. От який дійсно адекватний і суттєвий, і нормальний приклад люстрації? Це, допускаємо, беремо цілу установу, наприклад, міліцію. Змінюється повністю верхівка на людей, які до цього не займалися цією справою. Далі звільняється майже весь склад повністю всього силового відомства. При цьому їм дається шанс на те, щоб знову отримати роботу, якщо вони пройдуть спеціальні тести, пройдуть тест на інтелект, пройдуть тест на... Тобто переатестацію свого... Не просто переатестацію, а суттєва. Тобто, щоб це не був міліціонер, який важить 150 кілограм і не може пройти 25 метрів, не тримаючись за поручень. Щоб це була людина, яка недовго працювала також ще й заодно в органах внутрішніх справ, наприклад. Далі після цього, допустимо, треба було, щоб в такий центр, щоб приходило чоловік 10, все-таки в 10 з всіх людей, які до цього працювали в цьому відомстві. Решта набирається, перш за все, з молоді, і набирається з молодих спеціалістів в цьому плані, з також високим рівнем інтелекту. При цьому зменшується кількість цього відомства, робиться певні такі, можна придумати, механізми, які дозволяють зменшити цю всю кількість, наприклад, з паперового документообігу змінити на електронний. Це значно зменшить кількість справ і часу, які потребуються на розгляд цих справ. Пришвидшує ефективність. При цьому збільшується заробітна плата цим працівникам. Отаке саме було в Грузії, я хочу сказати. І що там, коли довіряли менше 10% людей на міліції, а потім після реформи, потім пройшло півтора року, і почали довіряти 85% населення міліції, то я хочу сказати, що це дійсно люстрається, це дійсно показує те, що дійсно дає результат. Дуже багато чуємо про Грузію, але не треба забувати, що одна Грузія – це менше, ніж один Київ, і я от там ще бачу людину. Давайте, молода людина. Доброго вечора, шановна публіка, шановне панство, доброго вечора, шановні телеглядачі. Щодо люстрації. Люстрація – це процес дуже-дуже тривалий. Давайте візьмемо нашу братню країну, так, Польщу. В Польщі люстрація тривала не мало 20 років. Тобто 20 років, і вони досі йдуть ці люстраційні процеси в Польщі. Тому ми хочемо результату занадто швидко. По-друге... У нас представники режиму Януковича помирають за 20 років, мабуть, більшість. По-друге... Щодо чому 20 років, тому що одразу все очистити, по-перше, неможливо. По-друге, нема на кого міняти. Перед тим, як робити от такі швидкі, великі зміни, так, розігнати всіх, от як був приклад, так, як в Грузії. По-перше, для цього треба мати кадри. Для цього треба реформувати освіту. Це треба робити так, як робила Польща. Тому що Грузія, так, це приклад гарний, але Грузія дуже маленька країна. Грузія менша, ніж область в Україні. Тобто якось рівняти величезну країну, так, одну з найбільших в Європі, яка тим більше страждає війною, так, з Грузією. От представте, зараз ми розігнемо повністю МВС.
І що буде? В нас і так постійно теракти в Одесі, постійно теракти в Дніпропетровську, теракти в Харкові. Розганяємо МВС. Грузія прожила 2 місяці повністю без міліції. Ну, я собі уявляю, я начальник міліції. Ну, вибачте. Може, начальником ГОЄ, щоб там розповів, знаєте, так, кому, міліція, кому як махати, да? Міліція, але знову ж таки, в нас працює погано. Вона дійсно працює погано, але вона працює. А до того, як приїхати в Хмельницький, почати навчання тут, в ХУПі, так? Я навчався в Донецькому юридичному інституті Міністерства внутрішніх справ. Я вам хочу сказати, що міліція, так само як СБУ, так само як прокуратура, так само як і судді, і будь-яка ось ця каста, так, це абсолютно кланова така структура. Це абсолютна клановість. Тобто, по-перше, люстрація, просто позганяти когось там, так, це все представники якогось клану. Ми міняємо, по суті, не тих, хто винуватий в чомусь, а маріонеток. Ми можемо люструвати народних депутатів, так? Але вони переводять в стан депутата, скажімо так, на наступних виборах своїх помічників, своїх дочок, своїх синів, своїх друзів, так? В нас, якщо подивитись... А ні, ми ж обираємо одних тих самих. Ну, кого вони проводять? Ми обираємо тих самих. Абсолютно. Це в Донецькій, можливо, ще якось, а у нас ті самі фактично. Тобто, да, будь ласка. Первому молодому человеку, меня зовут Валентин Лозан, я представляю Люстрационное бюро Украины. Вот вы говорите по поводу организации, что не нужно, чтобы там их там много было, мало. Чем больше их, тем меньше грязи. Люстрация – это очищение. Если мы очищаем, то от чего? От грязи. Самое главное – очистить нашу страну от воров, которые воруют бюджет, которые воруют коммунальное майно. Они приходят на державную службу, он приходит в налоговую инспекцию, и он знает, что в звании майора он будет ездить на джипе, на Тауреге за 1050 долларов. Откуда? Если у него зарплата там 3000 гривен. То есть он понимает, что он идет туда воровать, он идет зарабатывать, он идет носить откаты, он идет туда обеспечивать себя, свою семью, а не служить нашей стране. Если вернуться к закону об иллюстрации, вот говорила Наталья, то надо взять первоисточник, кто писал этот закон. Да, он несовершенен. Я вижу милиционеров, которые в Хмельницком попали под закон про иллюстрации в ресторанах, они приезжают на джипах, он не мог себе заработать такой джип, это по-любому. Они кушают, и вот отстранили на 10 лет, он не имеет права занимать посаду, но деньги, которые он украл, пребывал на посаде, у него никто не забрал. И таких очень много. Это не то, что партия регионов, там вот говорят, там вот надо иллюстрировать только партию регионов. Я знаю людей в партии регионов, их просто, они врачи, им сказали, пиши ты в партию. Вот хорошо, но он говорит, я даже ни разу в партию не пришел. Я знаю людей в КГБ. В будь-якій партії є нормальні люди, да, я згоден, абсолютно. Да, есть люди из КГБ, которые есть, у меня знакомые есть, 2 полковника в отставке КГБ. Но это золотые люди, это седые люди, которые бедные люди, у них нету джипов, у них все дети офицеры, это люди идейные. То есть это раньше была спецслужба, а сейчас у нас не спецслужба, у нас сейчас все можно купить, любую информацию можно это достать сейчас. Раньше это была служба, например, да? Но не надо относиться, как бы, надо рассматривать каждую кандидатуру. Но самое главное, это возвращать то, что награблено опять в казну, опять в нашу Хмельницкую область. Бомбоубежища, которые разворованы по Хмельницкому, если сейчас начнется, не дай Господь Бог, война, то нам даже прятаться негде будет, потому что бомбоубежищ, половины их нету. В одном топлес-бар, в другом стриптиз, третий затопили, кто-то выкупили их. Ну, это наше коммунальное майно. Его не имели права продавать. Его мискарда имеет право просто распоряжаться. Это наше с вами суммисно нажито майно. Наши родители на заводах работали. Это загальнодержавная проблема. Да, в багатьох містах одна и та сама проблема. Принятый закон о люстрации – это следствие революции достоинства. Это следствие. Это первый шаг, можно сказать, обновленной власти в адрес революции достоинства. И, наверное, стоит рассматривать закон о люстрации, это как вот вектор политической ответственности. У нас сменилась власть. Мы все прекрасно знаем, что в Хмельницкой области, в районах Хмельницкой области простой человек, который идет на государственную службу, может сделать карьеру максимум до зама начальника областного управления. Дальше в игру вступает политическая составляющая. Ты не сможешь стать начальником управления, если ты не в политической обойме действующей власти. На тот момент эта действующая власть была партия регионов. И следствием ее управления и стала революция достоинства.
Поэтому я, наверное, призову студию опуститься немножко на уровень Хмельницкой области и глянуть те процессы, которые происходят в стенах областной государственной администрации и райгосадминистрации. Мы на сегодняшний день видим, что далеко не все начальники областных управлений и департаменты лишились своей должности. И пусть они не рассказывают о том, что они не делали ничего плохого. Их назначение – это прямое следствие политического вопроса, это прямое следствие и их согласия на то, что они готовы служить режиму прошлого президента и партии регионов. Поэтому первые лица управлений райгосадминистрации обязаны уйти однозначно. И здесь бы я разделил на две части. Первое – они не ушли. Второе – пришла команда после них и заняла стены. И эта команда не просто тех людей, которые участвовали в революции достоинства. Это были люди, которые на территории Хмельницкой области ее олицетворяли. Это были люди, которые с Майданом нам обещали о том, что они ее проведут однозначно и безупречно. Сегодня мы видели и слышим с экранов, с их интервью о том, что они говорят, нет, да, давайте обратим внимание на закон о люстрации. Давайте мы дадим этим людям, первым людям областных управлений, я сейчас о них говорю, шанс пройти люстрационную проверку. Я лично категорически против. Люстрационную проверку может проходить чиновник, простой чиновник. Но чиновник сделает карьеру только до зама начальника. Начальники должны уйти. И мы обязаны давить на том, что у нас в Хмельницкой области, в Украине должна быть политическая культура и политическая ответственность. Сменилась власть, уходи в оппозицию, работай, жди своего шанса. Придет новое, доверят тебе люди вновь управление страной или областью, придешь и реализуешь свой потенциал. Почему-то в Великобритании, в Соединенных Штатах, когда лейбористы или республиканцы приходят к власти, ну, демократы уходят, и это нормально. У нас цепляются за должность, прикрываются за законом о люстрации. Да, он несовершенный. Но люди, которые сегодня занимают высокие кабинеты в стенах и занимали высокие кабинеты в стенах облгосадминистрации на волне революции, обязаны в том числе нести политическую ответственность. Что они сделали для того, чтобы очистить областную вертикаль власти от первых лиц, которые олицетворяли режим партии регионов. К сожалению, сегодня не все люди уволены, не все. И поэтому политическую ответственность обязаны нести те, кто служил партии регионов, и те, кто сегодня не выполнил требования революции достоинства, следствием и которого стало принятие закона об очищении власти. Добрый вечер, присутні. Вы знаете, мне сегодня на, как то кажуть, на цьому життєвому шляху пришлось бачити різні форми правління. От сидить мій кандидат Клюс, вічний мій опонент, а я його. Все було, але в нас між ним не було підлості, була порядочність. І сьогодні все те, що ми обговорюємо, це помилка Клюса і Рудика. Бо люстрацію треба було провести після цього, коли ми з легких рук випадково одержали незалежність. От тоді треба було її провести. І треба було зробити дуже гарний і чіткий закон. З цим законом, який сьогодні вийшов, він мене не стосується, але він недосконалий. Ми навіть подивимося на території нашої області під автоматичну або першу частину попали такі керівники, які в життю не робили нічого дурного. Вони чесно носили свою ідею, свій професіоналізм до роботи. А сьогодні зробити такий закон, щоб його критикувала і комісія Віціанська, і щоб ми всі прості люди критикували, мабуть, це було зроблено поспішно, криво, аби наживо. Я навіть не знаю, правда чи неправда, але були вчора депутати, сьогодні, і розказують такі речі в Києві, що навіть всі ці, які займались серйозно законом і вищою освіти, не мають.
Я не хочу називати фамілію, бо я не провірив, я не впевнений в цьому. Але якщо це так, то, мабуть, сьогодні ми всі маємо проблему із тим недосконалим законом. Да, він запізно, але його пройти треба. І треба набрати мужості, сміливості, залишити посаду. Вже, дивіться, вже підростає нове покоління. Щось вони знають, щось не знають, щось питають, але моральне право мають це робити. Добрий вечір. Добрий вечір, шановні хмельничани. Я тут відповідаю на репліку опонента. Але хочу сказати, закон про очищення, і дійсно я згоден з тим, що ми повинні були б його провести в 91-му році. І тоді було кого звільняти. Справа в тому, що те, що ми маємо, і наслідки нашої економіки, наслідки нашого життя, це те, що ми залишили при владі. Кого? Тих, кого ми зараз люструємо. Так їх уже люструвати не треба, вони вже не при владі навіть. Вибачте, перший секретар обкому чи перший секретар навіть райкому. Вони давно вже не при владі. А далі? А далі цікаві речі йдуть. Очищення. Очищення, що хто повинен робити? Суд повинен доказати. Ось тепер ми почнемо із того, що повинно бути очищення. Від суддів. Я сьогодні часто буваю в судах, у мене 50-60 засідань, я можу вам сказати, ну, трошки інакше відноситься, тому що, напевне, страшить слово Хмельницький обласний комітет сприяння Конституції України. А насправді існує гарний проєкт про те, щоб сьогодні відставку прийшов весь 9-тисячний корпус суддів. А там, хто дійсно чесний, він залишиться, його призначить. А далі, якщо ці судді будуть самі, вивчаю, судити, кого? Кого підлягає люстрації, хто ні. Ну, дурниць, не буде нічого. Я хотів би нагадати по Хмельницькій області. Ми одержали першого у нас голову облдержадміністрації Проса. Можу вам сказати, наші звернення ще тоді до виконуючого обов'язки президента Турчинова, до Яценюка. Питання про те, говорили дуже прості факти. Ви, напевно, їх читали. Це було в інтернеті. Про те, що він був притягався до кримінальної відповідальності за хабарі і раптом стає першою особою області. Він, до речі, я перше питання задав, коли його призначали. І запитав, пане Прус, ось ви були призначені директором насіннєвої інспекції в області. Знаючи добре Ядуху, ви знаєте, про кого я кажу, він призначав тільки відданих людей на такі посади. І це значить, питаю його, ви були в партії тій, яка от недавно склала свої повноваження в нашій області? Ні, я не був. Він у ударі вже. І все-таки ми писали, писали, не знаю, чи подіяло. Ну, людина просто була не на своєму місці. Ігор Петрович, дякую. І дуже... ми не одного такого управлінця бачили. Просто дуже багато, я бачу, рук хочуть виступити. Давайте там, потім сюди перейдемо. Слава Україні! Сьогодні, на жаль, ні одного разу не почула цього слова, але ми з цими гаслами пройшли весь Майдан. Ну, не знаю, чи всі, але пройшли. І що хотіла я би почати, це з того недосконалі законодавства полягає в тому, що люди, які працюють над законами, і я не погоджуюся з деякими такими словами, що не професіонали. Над законами працюють професіонали. Але знаєте, яка проблема? Те, що закони пишуть під той парламент, який обраний. Ніколи людина, яка сидить на гілці, не обріже її. І тому закони, на жаль, готують настільки можливо, щоб вони були прийняті. І це я вам хочу сказати як людина, яка спілкувалася з експертами. Експертами, які долучилися до дуже значних законів. Доступ до публічної інформації – це інструмент для населення. Дуже багато з вас знає цей закон, чи читав його, чи користувався ним. Це взагалі я мовчу. Останній закон – доступ до публічних коштів. Дав би Бог, щоб вони реалізувалися. Друга проблема – це те, що в нас партійці не ідеологічні. В них немає
полярності, в них немає ідеї, яку вони будуть нести. Вони сьогодні такі, завтра вони такі. А ще гірше це в нас партії одного обличчя. Ми знаємо лідера, все, автоматично ми йому віримо. Ми не дивимося, хто по списку йде. Це дійсно. В нас не політики приходять до нормальних активних людей. В нас приходять інші люди, які мають за що купити партійний номер. А люди, які щось роблять, вони зазвичай сидять і роблять свою справу. Також щодо недосконалості цього закону, я би хотіла сказати, це такий великий об'єм забули, це призначення після революції, тому що Хмельниччина була шокована. Наша проблема – те, що ми дали зробити ці призначення. Один раз не дали, але нас показали і в Росії, що ми тут ізвірги через вікна людей випихаємо. Але в нас потім пішли призначення регіоналів. І коли ти приходиш і говориш, що не потрібне це призначення, коли в нас департамент охорони здоров'я очолює регіонал, хоча він в партії не був, але проходив по списку. Коли сьогодні ви зайдете на сайт Кам'янецької районної ради, ви навіть цього прізвища там не зустрінете. Це вже політична корупція. Людина сховає себе. Тому головне це, ми маємо гарний інструментарій, але ми не маємо бажання його використовувати. Читайте закони і вимагайте змін в закони, тому що для нас їх приймають, і ми маємо їх виконувати, погоджуватися чи не погоджувати, вносити свої зміни. Тому до молоді велике прохання. Інструменти в нас є, імплементації немає. Не тільки проблема в політиків. Вони приймають під себе закони, але буде супротив народу, і тоді будуть зміни. Є люди, які будуть доносити наші ідеї вище. Тому не потрібно вішати носа, потрібно працювати і потрібно долучатися. Тому найбільше хочеться бачити активної громадськості, особливо в Хмельниччині. Дякую. У нас є гарний закон про люстрацію політичних партій, закон про вибори. Це і є люстрація політичних партій. У нас поки що він не працює. Отут ще чоловік хотів щось сказати. Я хотів перервати репліку Івана Леонідовича, що він сказав, що Венеційська комісія забракувала цей проект. Вчора Венеційська комісія винесла рішення, що цей законопроект є прецедентним на теренах Європи і в ньому врахована антикорупційна складова. Він його повністю визнав. І я так розумію, відкрита дорога до змін в цей закон, який ми подали, антилюстраційний комітет подав Ради Майдан, ці зміни ще в грудні. І там ми розширили саме цей перелік цих посад. Справа в тому, звичайно, що ми неправильно поступили, що ми після смерті Небесної Сотні не оформили це як ці злочини не як злочини певних осіб, а як злочини режиму. Тоді нам було б взагалі легше з цим законом. Люди би навіть пішли з посад і розуміли, за що. Вони дуже довго, звичайно, впиралися, але тут така справа. Ми додали в цей перелік цих посад і голів департаментів обласних держадміністрацій. Ми додали в перелік цих посад і керівників відділів міністерств, бо тільки чомусь попало МВД, міністерств. Міністр йде, а керівники відділу департаментів міністерства не йдуть. Люди, які приходили на цю посаду, вони або крали, або вони пройшли певний відбор, що до цієї посади не могла прийти чесна людина. Ну, грубо кажучи, так. Тому ми розширили цей перелік, і там ми додали всіх суддів, всіх голів суддів і всіх заступників по всій вертикалі. Тому що, ну, смішно, що суддівську владу взагалі люстрація не зацепила, хоча це, ну, основна гілка, яка займалася тим, до чого ми вже прийшли за цих 20 років. Якби не було суддів таких, які ми маємо, ми б не дійшли до цього, тому що чиновник би чогось боявся. А якщо він знає, що він судді щось вирішить, то вибачте. Тому ви тут, Іван Леонідович, не праві, Венеційська комісія якраз, вона змінила свою думку за цих два місяці, тому що, мабуть,
професійні люди писали цей закон, і вони їм пояснили. Дійсно, колега з нашого ілюстраційного комітету Олександр говорить правильні речі. Окрім того, ми подавали також зміни до законодавства. Я вже повторюся, ми говорили про це стосовно люстрації начальників відділів. Що таке люстрація? Виявлення, звільнення, відсторонення. І має бути також безповоротність покарання. Мені прикро чути, що молоді люди говорять, а хто буде працювати? Вацлав Гавел говорив, що ліпше 5 років вчитися, як 50 років потім пожинати. Ви розумієте, чому ви боїтеся? Олена прекрасну пропозицію дає, що варто йти вперед. Є маса механізмів, які варто застосовувати. Якщо стосовно Хмельницької області люстрації, Ігор Петрович говорить, що люстрацію потрібно проводити виключно через суд. Категорично ні, не погоджуюсь, тому що вимога Майдану була зміна облич і зміна системи. Скажіть, будь ласка, в який суд звертатися? В той, що стільки раз продався, що не може скласти собі ціни, коли в нас сьогодні ось є списки суддів, щодо яких внесені подання Вищої кваліфікаційної комісії суддів про обрання безстроково, і з них є 6 суддів з Хмельницької області, а надії цих суддів до нас приходять звернення громадян. Коли немає механізму взагалі зараз впливу на Вищу кваліфікаційну комісію суддів, яка формується, на жаль, у Києві, тому що немає делегування з областей вище, коли моніторинг не відбувається абсолютно адекватний, коли в Києві вибирають у комісію тих людей, які будуть приймати рішення стосовно суддів і Вища рада суддів так, як їм заманеться. Скажіть, будь ласка, про що можна говорити, коли сьогодні представники тих політичних партій, які, на жаль, займалися популізмом, тому що Майдан створювали, відстоювали громада, влада, народ України, стаття 5 Конституції, не політичні партії. Згадайте, коли були побиті студенти. Що представники бувших опозиційних, а теперішніх владних партій не знали про те, що будуть побиті студенти? Студенти були покарані за те якраз, що були проти того, аби виставлялися політичні прапори. І тільки після того прийшла громада вже, згадайте, до Михайлівського, і тоді з'явилися політичні прапори. Ви згадаєте, як ми можемо Майдан згадувати дуже довго. Давай трошки повернемося на сьогоднішній момент. Якщо ми подали люстраційний комітет, наш списки претендентів на звільнення, які підпадають виключно про закон про очищення влади, і вже представники тих партій, які осіли крісла очільників облдержадміністрації, спочатку ці звернення не реєструють, зволікають, порушують всі терміни, закон про звернення громадян та інші. Взагалі, інструкцію по діловодству, потім її реєструють, ці звернення, порушують всі терміни з наданням відповіді з міністерств профільних, ми їх отримуємо раніше, де якраз йде відповідь така, що саме на місцях уповноважені керівники спроможні і зробити якісь певні дії, то ми отримуємо відписку представника вищої ланки керівної облдержадміністрації про те, що деякі особи взагалі не є працівниками структурних підрозділів ОДА. Це керівник апарату. Скажіть, будь ласка, керівник апарату спроможна вивчити взагалі, хто працює в структурних підрозділах облдержадміністрації? Коли голова адміністрації, виконуючий обов'язки голови адміністрації, стверджує, що ми вам надіслали відповідь, але вона вам не сподобається, що керівник адміністрації свого підлеглого заступника не може проконтролювати, відбулася люстрація на Хмельниччині? Та, звісно, ще не відбулася. Не в суді потрібно люструвати, потрібно мати дійсну волю, не просто політичну, а громадську волю. Ми ще одного гостю навіть не надали слово. Михайло Дмитрович Войтюк. Це, хто не знає, до того, як втік Янукович, якщо не помиляюсь, ви ще до його втечі, ви залишили партію регіонів, чи вже після втечі? Да? Ви були заступником голови обласної організації партії регіонів. Ось. І от мені от цікаво, ваша думка, це, мабуть, якась інша позиція буде зараз, а може і ні, може ви так само будете говорити, як і решта. Чи потрібна нам така люстрація, чи взагалі вона відбувається? І що от ви бачите в цьому, те, що зараз відбувається, під тим, що ми всі називаємо люстрацією? Справа в
тому що я в свій час ще з 2001 року був засновником партійної організації «Партія регіонів» в області. Я орієнтувався на програмні засади і, звичайно, на статут, як і у інших політичних силах. Я вам скажу, що програмні засади нормальні, так як в інших політичних сил, і якоїсь передороги наперед і передбачення от таких подій я не міг бачити. Це перше. Друге. Я не займав ніяких посад, я маю на увазі державних службових посад, а я виконував як функціонер партійну роботу. Да. І те, що сталося, і Майдан сам, і причини, і поведінка Януковича, все це було потрясінням для всього суспільства, і, звичайно, мене воно не обмануло, не обминуло, і хвороба, і так далі, і тому подібне. Я на сесії, будучи депутатом власної ради, заявив, що я складаю повноваження себе і члена партії цієї, і відчуваю себе зрадником, я повторюю, в залі, да. В якійсь мірі зрадником перед суспільством, що я був в такій політичній силі, але орієнтуючись на програмні засади, я нічого попередньо поганого не бачив цього. А разом з тим зрадником, що я зараз в такий період відмовляюсь від цієї політичної сили. Але, ну, що ж тут робити? Дійсно, політична сила сама себе скомпрометувала. Сесія відбулася в січні. Це було в січні. Це ще до втечі Януковича, але це був 2014 рік. Ви на сесії тоді сказали то точно і красиво. Коли сказали, що ви складаєте повноваження, там щось про фракцію, ви сказали, що не ми зраджуємо партію, а партія нас зрадила. Ви мене вибачте, але ж якщо ви не були на посаді, але ви були активним членом партії регіонів, ви були керівником, і саме через партії очільники, які були на посадах, створювали цей вакуум інформаційний, створювали активні дії, нас диктаторські дії проти народу України, злочинні. Скажіть, будь ласка, чи організовували ви антимайдани? Чи вам відомо, що чому, якщо ви каєтесь і шкодуєте про діяльність партії, чому ви, який точно знає про ті злочини, які здійснювала партія регіонів, про злочини ваших колег, про злочини Ядухи, про антимайдани, про інші речі, чому ви не звернулися з заявою до правоохоронних органів? Я переконана, я перепрошую, але я переконана, раз ви були на керівній посаді в партії регіонів, значить ви здійснювали активні антидержавні, антинародні дії. Дякую. Хочу дати відповідь. Так, будь ласка, зараз. Я дам відповідь. Дякую. Я хотів би знати, наскільки ви переконані і впевнені, що через півроку, рік, ви не опинитесь в моєму становищі. Я переконана на 100%. Ну, подивимось. Да. Подивимось. Все тече, все міняється. Справа в тому, що зараз суспільство прийшло до висновку, що ні одній владі вірити не можна. І це якраз от самопоміч, представник самопомічі, буквально по телебаченню. Не вірте нікому. І мені не вірте. Вірте тільки собі, своїм очам і тому, що діється. Ви не відповіли, на правоохоронні органи звернулись? По тим фактам, яких, ну, зловживання всілякі, в мене всякі були подачі, да, да, і сьогодні я борюсь. От ви з Михайлом Дмитровичем після передачі поговорите, і один з можна? Тому що я тема трошечки відхилилася. От, Володя, можна з вашого дозволу? Валерій Міщук, голова Ради Майдану. Наталя, в мене кілька тез є. Перший, закон, який прийнятий, який сьогодні ми маємо, він дає достатній інструментарій для того, щоб ми могли боротися за очищення влади. Перш за все, він пряма дія, люстрація тих політичних фігур аж до рівня району. Було б дуже добре, якби все, що нижче рівня району, все, що нижче заступника губернатора, взагалі було позапартійне завжди і не мало права бути звільнене з цієї посади. Виключно тільки по професійній непригодності звільнялося. От тоді ми сьогодні би не говорили про те, що ми маємо бігати з тими мусорниками, за тими людьми, які, можливо, і чесно би виконували свою роботу. Якби ці люди знали, що їх не звільнять, тільки можна звільнити, якщо він не професійний, він би не вчиняв отих речей, не брав би взятки і не носив своєму босу.
А так можна зробити своєму босу, організувати санаторій Товтри, піднести, щоб він його продав, положив в кишеню, набив гроші. І потім розказувати, що люстрація там така чи не така. Треба відповідати. Тобто закон, я вважаю, достатній. Крім того, цей закон дає сьогодні інструментарій через майнову люстрацію добратися до тих інших, нижче, які немає прямої дії. Але тут повинна працювати сьогодні прокуратура, СБУ, і ці всі люди повинні сьогодні вже бути перевірені, просвічені рентгеном. За що він живе, яка в нього зарплата і що в нього є. Я говорю про державних службовців. Хочеш мати більше ідей, ризикуй як підприємець. Якщо ти не йдеш, то твоя справа. Інша справа ще одна теза. У нас сьогодні дуже багато на рахунок люстрації. Появилася вже професія люстратора. Розумієте? Але є питання інше. А що крім професії люстратора, ти ще набув в своєму житті, в тій професії, що ти зробив доброго. Пролюструй себе самого. Це теж дуже важливо. Це наступна теза. Тепер, у нас іде сьогодні цілий ряд призначень людей. І от призначаються люди, я їх багато знаю, хто призначається. І кажуть, там нема чого люструвати, чистий, прозорий. Чому? Не був ні в партії регіонів ніде. Так, може, він не був в партії регіонів не тому, що він не був, а тому, що йому не запропонували свого часу партії регіонів. Якби запропонували, він теж би там побував, в тій партії регіонів, і ми б сьогодні його люстрували. Тобто, в цілому суспільство, воно потребує очищення, люстрації само за себе. Тому, ще раз кажу, закон є достатній, ним треба користуватись. Люстраційних комітетів, організацій повинно бути дуже багато, тому що щука в річці якраз для того, щоб карась не дрімав, і це все нормально. Але все-таки ми повинні триматися закону, і саме головне, ми повинні думати, що зробити на майбутнє, щоб нам не приходилось отих людей люструвати. Має бути професіонали, які працюють у управлінці державні, позапартійні, і тоді все буде нормально, на них не повинен бути тиск. Дякую. Я хотів сказати ось таку одну річ. У нас тільки від експерта прозвучала така думка на прикладі міліціонера, що його ілюстрували, але він далі їздить на джипи, шикує в ресторані, за які гроші. І от я скажу, жоден губернатор, жоден такий крупний чиновник, так, ну окрім Юлії Тимошенко, єдине, що от був прецедент, так, коли якби засудили, там не будемо зараз сперечати, законно чи незаконно, але кожен великий чиновник знає, що поки він при владі, йому будуть кричати ганьба, там, йому будуть там люструвати, все. Але як він піде, про нього забудуть. Яскравий приклад попередній, ну, передпопередній губернатор Ядуха, так? Тобто прийшов вже рік, все, живе нормально, так? Тобто жодних кримінальних справ, якщо ми якщо піднімалось питання про земельні махінації, про ті ставкові махінації, тобто кожен чиновник теперішній, крупний, так само буде думати. Зараз поки я при владі, так? Хай мене хають, все, я от скільки зможу віджати, відіжму, а далі про мене забудуть. Так ось, поки ми не будемо наказувати попередніх злочинців, будуть з'являтися нові злочинці. Я хочу сказати свою думку. Мені здається, що більше суспільство зараз очікує від закону про люстрацію, ну, виконання своєї мрії про те, що можна, змінивши чиновника, змінити життя в нашій країні. Це, мені здається, така помилка. Не знаю, вона, чим вона викликана. Я хочу сказати, що поки ми не поміняємо правила, по яких ми живемо, нічого в нас не зміниться. Мені здається, що я погоджуюся з Салімом, те, що в нас достатньо зараз є механізмів для того, щоб заставити ту владу, яку ми зараз обрали, служити народові. Мені здається, що якщо чиновник попаде в таку ситуацію, що йому неможливо буде не виконувати закон, коли громадськість його буде контролювати тими механізмами, які є зараз достатньо розроблені і вже успішно використовуються, ну йому не буде другого виходу, як служити цьому народу. Інакше він змушений буде піти. Жити ми всі повинні по закону. Всі. Понімаєте, якщо ми перестанемо носити взятки, пропадуть ті, хто нас їх вимагає. Ми не будемо їх давати. Якщо ми будемо намагатися жити по закону, і зараз є достатньо механізмів для того, щоб заставити виконувати цей закон всіх чиновників. Дякую. Я є голова Чемеряцької ради Майдану, Гончар Василь Васильович. Скажіть, будь ласка, прийшла Революція Гідності. Революція Гідності, по-моєму, вже заколисується. Чому? От дивіться, кожна людина під час Революції Гідності, будь-який громадянин, мав можливість відстояти свою точку зору. Було два Майдани. Був Майдан Гідності і був антимайдан. От скажіть, будь ласка, говорить зараз такі речі, що трошечки для мене незрозуміло, про люстрацію.
Як можна відноситися на районному рівні до тих організаторів, які тиском, наказом, другими маніпуляціями своїх підлеглих садовили в автобуси, проплачували кошти невідомо з якого походження, і своїх підлеглих, вчителів, наприклад, лікарів відправляли по кілька їздок на антимайдан, Мар'їнський парк. Ми це всі знаємо, ці факти, вони відбулися в нашому житті. Мною було написано звернення в прокуратуру Чмельницьку щодо порушень. Я думаю, всі ми розумні люди знаємо, що тиск адміністративний – це є порушення законодавства. Як може бути проведено чесне, справедливе розслідування до тих людей, які від партії регіонів свої підлеглі гнали на антимайдан в Київ. Якщо в нас міліція не ілюстрована, прокуратура не ілюстрована, то про які речі можна говорити? До кого звертатися? У нас зараз новий начальник міліції, він обіцяв якраз розслідувати саме справи тітушок на майдан, антимайдан. Чи міліція нічого не змінилося? Вибачте, ті самі регіони. Це начальник обласної міліції таке говорив. Подивимось, чи він впорається з цим завданням. Доповідач також говорив, що по ядусі справи не розслідуються. Дійсно, були подані заяви, були відкриті кримінальні провадження, і 31 числа перед Новим роком вони були закриті. Була зустріч з начальником обласного ОВД, який дійсно обіцяє витребувати документи, всі ці речі відновити. Але як можна розраховувати, я перепрошую, все-таки на ту саму люстрацію? Люстрація має бути жорстка. Ще раз повторюю, виявлення, відсторонення та покарання. Коли в нас замість люстрації люди йдуть на підвищення. Приклад Хмельницької області – Гураль, Гнидюк, Автодор. Ми плутаємо поняття люстрації і кримінальних справ – це різні речі абсолютно. Вони можуть бути пов'язані, але якщо є злочин, людина має сидіти в тюрмі. Люстрація не завжди під себе, що має сидіти в тюрмі. Як можна підвищити людину, яка була довіреною особою в Ядухи, Гураля, як сьогодні? Як може бути Гнидюк, член партії регіонів? Так, керувати шановні, певними службами. Як сьогодні можна я слово теж скажу? На користь будь ласка, депутата, будь ласка, Анталь, дякую, ми почули, дякую. Невирішення стратегічних питань не дозволяє вирішити питання тактичні. Що я маю на увазі? Пройшов рік після Революції Гідності, а ми ніяк не можемо визначитись, а що ж ми хочемо будувати? І для того, щоб затуманити очі, пустити пил, показати свою бурхливу діяльність, ми суспільству даємо кістку у вигляді люстрації. Взагалі, це дуже гарно. Приблизно так само, як товариш Троцький свій час сказав, молодь – барометр партії. Нащо нам старі пеньки? Давайте молодих, все, ура і вперед. Взагалі-то розумні суспільства, через той розумні, що кажуть, давайте ми вперед будемо не молодих, старих, середніх, а розумних. І за цим критерієм рухаємо. Люстрація в тому вигляді, на моє переконання, в якому вона є, вона не дасть результату. Тому що ангела ми садимо на нове місце, не встановлюємо чітких рамок, і він перетворюється в свою протилежність. Для того, щоб навіть нові кадри не потрібно було звільняти, вони ще півроку не пропрацювали, а вже передана справа прокуратури, звільнили, от ви недавно були свідками. Це вони погані, чи вони поставлені в таких умовах, працювати? Я вважаю, що невизначеність оцих питань, що ми хочемо, від нових кадрів чи від старих. Ну не всі ж вони злочинці. До решті-решт суд не встановив, що вони злочинці. Ми повинні їх всіх вигнати. А далі хто? Врешті-решт, в всьому цивілізованому світі жоден керівник, який обрався на верховну посаду, той самий президент Сполучених Штатів, не має права огульно позвіняти всіх, хто йому не подобається. Є певна процедура. В всьому цивілізованому світі, через то він цивілізований, чиновник – це
золотий фонд нації. Його дуже важко виростити. Але він поставлений в жорсткі умови, що якщо він зробив не те, він, як пропонував Анатолій Гриценко, має сидіти і довічно, а не відбутися переляком. А в нас же так, ми його люструємо, лишимо йому всі гроші, хоч суд встановить, що він шахраював, от за моральні збитки, що він далі шахраювати не може, ми дамо йому змогу користуватися цими грішми. Вибачте, я закон, його потрібно виконувати, а не думати, хороший бувший прокурор чи поганий. І коли відбувається люстрація, то на призначення не можуть йти бути особи, які лобіюються кандидатами мажоритарниками. Через давайте, то, я й кажу, мають от бути встановлені чіткі правила гри. Давайте от на цьому поставимо крапку в сьогоднішній передачі. Я так розумію, що, звичайно, тема люстрації, ну, можна, ми не можемо обмежитися одним, випуском, да? Можливо, десь в подальшому ми ще раз, у нас просто немає часу. Давайте, от. Ігоре Петровичу, будь ласка, остання репліка ваша. Шановні мої друзі, чи потрібен закон про люстрацію? Потрібен. Чи він буде діяти? Ні. Але ми повинні запам'ятати, ми завжди говорили, ми прийняли перше в себе Конституцію. Конституція у нас, ми до цього часу кажемо, найкраща. Але в Конституції записана одна річ, ми йдемо до Європи, а в нас записано верховенство права. Запам'ятаємо собі. Сміттєві ящики – то добре. Можна кричати, що треба люструвати, але ми повинні все-таки йти в Європу, і це повинно бути законним шляхом, і все. Спасибі всім за участь в сьогоднішній програмі. На жаль, я не почув сьогодні про головну люстрацію. Про кожен в собі має провести цю люстрацію. Люструймося, ми того варті. До наступної суботи. We'll be right back.